Украина, город Первомайск, Николаевская область. Я являюсь заводчиком, птицеводом. Ребята, режу куры под заказ. 100 гривен килограмм. Все вопросы по телефону 067-347-68-32. До цього номера підключен Viber. На каналі ви можете ознайомитися о содержанні птиці і також курінну продукцію ми поїдаємо самі. Так сложилась ситуація, що я винуждена птицю порізати на м'ясо і продати.